Прывітанне. З вами канал Свабода Прэміум. Я Юрый Дракахруст, а таксама наш сённяшні гость, украінскі палітычны аглядальнік Віталь Портнікаў. Віталь, прывітанне. Прывітанне. Тэма нашай сённяшняй гутаркі – гэта лёс і смерць Леаніда Кравчука, першага прэзідэнта Украіны. Літаральна тыдзень таму памёр першы кіраўнік незалежнай Беларусі Станіслав Шушкевіч. Тады, калі мы абмяркоўвалі яго лёс, яго смерць, гаварылася пра тое, што галоўнае яго ўнёскі, галоўнае дасягненне – гэта, безумоўна, белавежскія пагадненні, якія далі незалежнасць Беларусі, і тыя 3 гады дэмакратычнай інтэрлюдыі, пасля якіх Беларусь, так бы мовіць, абрынулася ў кіраванне Лукашэнкі, якое працягваецца дагэтуль. Віталь, вось якія ўнёскі Леаніда Макаровича вы бы адзначылі, што вот на ваш погляд, магчыма, на погляд Украіны, што ён галоўнае зрабіў для сваёй краіны? Леонід Кравчук – це насамперед перший президент незалежної України. І ще це голова Верховної Ради, який 24 серпня 1991 року керував засіданням Верховної Ради, яка ухвалила акт про незалежність України. І зараз здається, що це така проста річ, і що це само собою мало бути в тих історичних умовах, але це не було само собою. Я вважаю, що внесок Леоніда Кравчука у це голосування, яке абсолютно змінило всю політичну історію і Білорусі, і майбутнього пострадянського простору, і України, звичайно, величезний, тому що без Леоніда Кравчука, можливо, цього дня нічого не відбулося. Я теж про це часто думаю. Ну і потім незалежна Україна. Можна сказати, що Леонід Кравчук усвідомлював, що у планах російського політичного керівництва не було незалежної України, а провідні країни Заходу тоді сподівалися про те, що буде така стабілізація ситуації на пострадянському просторі після ГКЧП. І тому теж не без великої, я б сказав, такої настороженості ставилися до проголошення української незалежності. Кравчуку вдалося фактично перетворити ідею співдружності незалежних держав на інструмент для розлучення колишніх радянських республік, для мирного розлучення. В той час, як Єльцин і його оточення все ж таки продовжували сподіватися, що це буде інструмент для відновлення союзної держави. І Кравчуку вдалося, можна сказати, їх залишити їх у їхніх ілюзіях. Але теж був 1994 рік. Так, для України він був не такий, як для Білорусі, але це теж був поворот в бік Москви. Тому що Леонід Кучма, який боровся з Леонідом Кравчуком за посаду президента 94 року, він був людиною, яка наполягала на тому, що треба відновлювати зв'язки з Москвою. І що тут сказати? Тут все дуже просто, на превеликий жаль. 94 року було ухвалене невідворотне рішення, за результати якого ми розплачуємося по сьогодні. Багато говорять в Україні, що ситуація б змінилася ще 91 року, якби обрали не Леоніда Кравчука, а В'ячеслава Чорновола, лідера Народного Руху, який тоді балотувався на посаду президента. Однак шанси Чорновола тоді дорівнювали 0. Тому що українське суспільство в принципі було не готове до незалежності. В принципі. Більшість людей навіть не розуміли, що це таке. І з того, що реально у нас було серед людей, які могли претендувати на реальне президентство, Кравчук був найкращим варіантом, з яких взагалі можна було собі уявити. Я вважаю, що сучасні українці, по-перше, недооцінюють його історичної ролі як першого президента України, а по-друге, недооцінюють тієї історичної помилки, яка була зроблена українцями 94-го року і поставила крапку на можливості приєднання України до тих країн, які тоді проводили реальні економічні реформи і сподівалися на приєднання до НАТО і Європейського Союзу. З цього періоду починається пострадянська історія України, яка 2019 року зривається у велику війну з Росією, і тепер ми стоїмо перед вибором. Або Україна захистить себе як незалежна держава, або Україна стане, принаймні частина території буде окупована Росією, стане частиною території
Російської Федерації. Я сподіваюся, що цього не відбудеться, але наполягаю, що українці заклали засади сьогоднішньої трагедії своїм рішенням 94-го року. Вони обрали совкову Україну. І з цього часу робили це неодноразово. І кожного разу розплачувалися за це дуже серйозно. Теперь у меня такое, может быть, нечем философское до вас питание. Ну, вот Леонид Кравчук был секретаром ЦК КПУ по ідеології, був змагаром, так би мовити, з українським націоналізмом, з антикомунізмом. Він був, якби, не просто солдатом, а офіцером той самої імперії, якої, так би мовити, зараз присягає Владимир Путін, як би мовити, гонором якої він вогулі, от, якби, обґрунтовує те, що він творить в Україні. І при гэтым я вот размаўляў з украінскімі палітолагамі, і яны казалі, што Леонид Макарович потым не каяўся. І, прынамсі, публічна не шкадаваў. Да, быў такім, а потым стаў такім. І, як бы, реалізаваў ідэі тых, з кім ён змагаўся на пасадзе сакратара ЦК па ідэалогіі. Как так атрымалася? Я знав Леоніда Кравчука з часів, коли він був секретарем ЦК Компартії України. Я познайомився з ним дуже близько, я бачив його вперше на з'їзді Народного Руху, коли він був ще завідуючим ідеологічним відділом, мені здається, ЦК, може вже був секретарем ЦК. Але я познайомився з ним саме в ЦК партії, в його кабінеті в ЦК партії. І я бачив всю його еволюцію. І я маю сказати, що навіть тоді, коли я з ним познайомився, він вже був суверен-комуністом. Він був з тих комуністів, які розглядали епоху як шанс для себе і для суверенітету своїх республік. Я бачив інших людей в керівництві Компартії України. Володимира Івашка, Станіслава Гуренка, які зовсім інших позицій притримувалися, які вважали, що Україна – це неподільна частина імперії. Я просто знову нагадую, між чим і чим ми вибирали. Ми вибирали не між Чорноволом і Кравчуком, а між Івашком і Кравчуком, Горенком і Кравчуком, з точки зору того, хто міг би керувати Україною. Я думаю, що якби... Тоді ще молоді журналісти сиділи на самітах СНД, бачили, як взаємодійничали Кравчук і Єльцин. І поміж ними, ну, яны не були сябрамі, яны не були близькими людьми, але яны розуміли один одного. І в певному сенсі були, ну, якби одної крові. Як так атрымалася, што вот яны з аднаго боку разышліся, іх краіны разышліся, а з другого боку яны адзін аднаго разумелі. Так, але це була партійна номенклатура. Кравчук розумів Єльцина, Єльцин розумів Назарбаєва, Назарбаєв розумів Карімова. Але коли Єльцин і компанія зрозуміли, куди Україну веде Кравчук, вони зробили все можливе, щоб відсторонити його від влади і допомогти Леоніду Кучмі стати другим президентом України. І це теж треба усвідомлювати. Тобто, незважаючи на всю номенклатурну близькість, сама ідея незалежної України, яка кудись від Росії подінеться, була для Єльцина нестерпною. А то, що яны оказалися в одним вазку, ну вот зараз уже якби і в Білорусі про це говорять, что они втрох оказались разом, их лёс звёл в один лёс. Але цілі були абсолютно інші. Цілі були інші. Єльцин, я дуже пам'ятаю це добре за розмовами з ним тодішніми, він хотів позбутися Горбачова. Він хотів стати новим царем Росії. І він бачив Україну як частину цього царства. Треба це ж розуміти. А Кравчуку потрібно було забезпечити незалежність України. Це різні задачі. І Єльцин, може, тоді в Біловежській пущі не розумів задачі Кравчука. Тому що він взагалі до останнього дня не вірив в те, що українці взагалі проголосують за незалежність. Я пам'ятаю це по розмові з його радницею Галиною Старовойтою. Вона зустрічалася з Єльцином за кілька тижнів до нашого референдуму 1 грудня. Він був впевнений, що акт про незалежність не буде ухвалений. А вот вы уже начали говорить про выборы 91-го года, а калі б Чорновіл. Вот в якой ступені эволюция самого Кравчука была в нечым подобная, так бы мовить, гомоморфная эволюция украинского народа, украинского громадства?
Я думаю, що Кравчук швидше еволюціонував, ніж українське суспільство. Тому що на 94-й рік ми мали справу з радянським по своїй суті суспільством, яке хотіло віднайти своє розуміння з Москвою, і президентом, який намагався від цієї Москви як міг дистанціюватися. Ну і треба розуміти, що з іншого боку, ми небагато тоді програли. Фактично, Кравчук і Кучма там 50 на 50 розійшлися в 94-му році. І так було весь час. І в 97-му році, то і в 98-му, в 2004 році, коли був Ющенко і Янукович, і в 2010 році, коли була Тимошенко з Януковичем боролися. Тільки після Майдану 2014 року ситуація змінилася ситуація 50 на 50. Вже були зовсім інші пріоритети в українців. Ну, вот мы с вами ведаем, что у Злученых Штатах як бы есть президенты любимые, есть президенты великие, у них нават так, что вот президентов, якія як бы, ну, самые крутые, их называют инициалами. JFK, значит, ну вот это такой президент великий. А, скажем, Никсон, ну, як бы не великий. Какой-нибудь Ван Бурен, так бы мовить. Вот, ну, в Україні їх яшчэ не так шмат, в незалежнай Украіне, але вот з тых прэзідэнтаў, якія былі, я ў дадзеным выпадку пытаюся не столько ваша асабіста, а вот ці ёсць как-то, ну, вот грамадскай думцы і іерархія прэзідэнтаў, вот як бы на якім месцы стаіць Кравчук? Я думаю, що дуже по-різному до нього ставляться. До нього ставляться дуже насторожено патріотична громадськість. Але, скажімо, Володимир Зеленський його дуже любив і ставився до нього з великою пошаною. А я теж ставлюся до Кравчука з великою пошаною і тепло як до людини, хоча ми дуже далекі з Володимиром Зеленським по поглядам на цю країну, на її історію. З іншого боку, я розглядаю саме ці 3 роки, 91-94 роки. Те, що відбувалося потім, в політичній кар'єрі Леоніда Макаровича, я говорив про це неодноразово, мені не подобалося. Мені взагалі не подобалося, що він продовжував бути граючим політиком і не у найкращих командах. Але це вже інший час. А його роль першого президента, вона, безумовно, буде ще оцінена історією. А вот то, что вы сказали, у вас, я так разумею, были встречи еще с тых советских часов его секретарства. Вы можете пригадать какую-то вот историю, ситуацию, фразу его, вот, якую вы больше всего запомнили? Я більш за все запам'ятав 24 серпня 1991 року, коли було обговорення акту про незалежність. І я тоді зрозумів, що українська опозиція, Народна Рада, вона не буде голосувати за акт про незалежність, якщо не буде поставлений пакет голосування про заборону комуністичної партії. А з заборону комуністичної партії не збиралися голосувати комуністи. Я вважав, що це велика помилка, що треба проголосувати за незалежність, а комуністична партія сама собою тоді зникне внаслідок цього голосування. Ну, але я був 24-літнім журналістом, а не депутатом парламенту. І я просто був свідком цього засідання, я там намагався з кимось розмовляти, але ситуація була не дуже для мене сприйнятною, бо я дуже хотів, щоб це голосування відбулося. Я знайшов Леоніда Макаровича і з розпачем розказав йому цю історію. Леонід Макарович мені сказав: заспокойся, будь ласка, Віталію. Я все забезпечу, ти не знаєш українську національну психологію, а я її знаю. Ну і дійсно в нього все вдалося. Зараз навіть багато хто не розуміє, як у нього все вдалося. Тому що дійсно на голосування хотіли поставити пакет. І заблокувала Народна Рада всі мікрофони. Голосування, в принципі, мало бути зірвано. Але він поставив на голосування акт про незалежність. Наскільки я розумію, люди, які тоді блокували мікрофони, перелякалися, що вони не увійдуть в історію. І кинулися на свої місця натискати на кнопку. Ну, а після того, як акт був ухвалений, вже переможців, як то кажуть, не судять. Компартію заборонили наступного дня. І апошнє питання, магчыма, ви на його вже відказали. Заповед Кравчука українцям, Україні.
Я думаю, що найкращою пам'яттю про Кравчука, як про першого президента нашої відновленої держави, буде захист нашої незалежності і тієї територіальної цілісності, яка була на 24 серпня 1991 року. Добре, дякую велике. Вічна пам'ять Леоніду Макаровичу. А нашим глядачам я нагадаю, що за тим, як події будуть